Продовжуємо ремонт LED-лампи. В результаті перевірки всі діоди виявились неушкодженими, і ми йдемо ремонтувати плату. Про всяк випадок, додатково в корпус було додано пару металічних трубочок і запальнички для більшого відводу тепла. Плата в цій лампі, якщо вірити інтернету, виявилась доволі непоганою, але була відламана та частина, яка з'єднується з діодами. Трохи пошкрябавши доріжки, паюємо туди проводки. Ненароком був випаяний конденсатор, але вся оця система прекрасно працює поки що і без нього. Правда, прийшлося протерти місця паяння спиртом. Без спирту працювати відмовлялися. А далі найцікавіше. Надивившись схожих роликів по ремонту ламп, ми теж вирішили вилучити зі схеми один з двох паралельно стоячих резисторів. У нас вони виявились однаковими по 4 Ом, тому ми просто один випаюємо, другий лишаємо. Це повинно зменшити силу струму, потужність та нагрів лампи. Світити вона стала в половину слабше. Далі промазуємо теплопровідним клеєм і збираємо. Як ви бачите, мерехтіння не видно, на відміну від інших ламп. Доведеться їх замінити. А нашу піддослідну, новоотремонтовану, майже роздавлену лампу будемо одразу ж використовувати. Цікаво, скільки вона протягне після нашого ремонту. Постскриптум. Хотіли ще заміряти, яка буде сила струму, але наш мультиметр вже її не показує. Виходить, вона зменшилась десь на 0,1 ампера. На цьому все. Всім удачі, не забувайте про техніку безпеки при ремонтах.